Яка твоя найбільша цінність? Для мене, наприклад, найдорожче в житті сім'я. І для тебе сім'я. Я вгадала? Так то кожного дня, надягаючи маску, миючи руки та чхаючи у лікоть, як рекомендує МОЗ, я турбуюсь не лише про своє здоров'я, а й про захист найрідніших. Потурбуйся про родину і ти. Незважаючи на всесвітню коронавірусну паніку, зберігай спокій, дотримуйся усіх гігієнічних норм. Відчув, що занедужав, не виходь без зайвої потреби на вулицю. Та пам'ятай, коронавірус приходить без дозволу. Я знаю про це напевно, адже сама зустрілася з ним особисто. Хвороба не давала життя мені 3 тижні поспіль. Весь цей час я свідомо перебувала на самоізоляції. Бережи себе і свою сім'ю. Будь озброєний і готовий до того, як він постукає у двері.